У Німеччині розпочався 68-й Берлінський кінофестиваль. Урочиста церемонія напередодні відбулася в театрі на Потсдамській площі. Фестиваль відкрили анімаційною стрічкою «Собачий острів» від режисера Веса Андерсона, творця фільму «Готель Гранд Будапешт». Перший показ відбувся ще до офіційного відкриття Берлінале. Загалом глядачам фестивалю представлять близько 400 фільмів, а на золотих та срібних ведмедів претендуватимуть 19. Покажуть і дві українські картини «Коли падають дерева», дебют режисера Марисі Нікітюк, і документальний фільм «День перемоги» Сергія Лозниці. Переможців оголосять 24 лютого. У нас, звичайно, є проблема. Нам доведеться переглянути 15 шедеврів. Усі чудові, тож ми не знаємо, що робити. Але, чесно кажучи, такій проблемі ми раді.